Представники ОБСЄ вчора потрапили в Комінтернове. Це селище за 15 кілометрів від Маріуполя. Позавчора захопили проросійські бойовики. Спостерігачі місії зараз там моніторять ситуацію і готують рапорт щодо порушення мінських домовленостей. Про таке розказав речник Генштабу Владислав Волошин. Водночас у штабі АТО кажуть, бандити похапцям ховають від ОБСЄ важке озброєння, вивозять техніку в сусідні села Зайченко і Таврію. Хочуть ввести в оману спостерігачів, аби ті не побачили порушень. Військові припускають, щойно місія перевірить Комінтернове, бойовики повернуть артилерію назад. Є така інформація, що вони і оружие прячуть, і самі попрятались по домам. Заїхала місія ОБСЄ сьогодні опять туди. Вони там ситуацію моніторять. Буде їх заявлення сьогодні. Поки все без змінень.